Шановна пані фахівець, з приводу мікросхеми U2010B набридло в інтернеті шукати докладне пояснення. Прошу прояснити ситуацію логічно, поетапно і без води. Ось переді мною схема регулятора обертів на U2010B. Судячи з опису, це не просто диммер. Чим вона відрізняється від звичайного фазового регулятора? Привіт. Правильно помічаєш. Звичайний фазовий регулятор просто і ріже кут відкриття семістора і не стежить за тим, що відбувається з навантаженням. Поставив кут, отримав потужність, і все. І якщо двигун навантажити, оберти впадуть, схема цього не помітить. U2010B працює інакше, вона безперервно вимірює струм через двигун і коригує кут відкриття семістора так, щоб струм, а значить і потужність, залишалися стабільними. Це називається стабілізація за навантаженням або константна електроніка. Тобто двигун триматиме оберти під навантаженням. Саме так. І якщо на вал пішло навантаження і двигун почав гальмувати, струм через нього зросте. Чіп це бачить, зменшує фазовий кут і відкриває семістор раніше, подаючи більше потужності. Оберти стабілізуються. Працює це в середньому діапазоні обертів, на мінімумі та максимумі компенсація менш ефективна, це фізичне обмеження методу. Крім того, U2010B компенсує і зміни напруги мережі, якщо мережа просіла на 10%, схема сама відкриє семістор раніше. Шановна пані. А ще в описі згадується плавний пуск. Це теж функція чіпа. Так, вбудована. При подачі живлення внутрішнє джерело струму починає повільно заряджати зовнішній конденсатор S2, 4,7 мікрофарад, підключений до піна 7, C-Soft. Поки конденсатор заряджається, фазовий кут утримується на максимумі, потужність мінімальна. Поступово кут зменшується, потужність наростає, двигун розганяється плавно. Чим більша ємність S2, тим довший час розгону. При 4,7 мікрофарад це кілька секунд, загально це те, що потрібно для інструменту. Важливо. Плавний пуск працює тільки при вімкненні живлення безпосередньо на цю мікросхему. І якщо вимикач інструмента стоїть після регулятора, а не до нього. Плавного старту не буде. Вимикач має розривати коло 220 вольт, а не керуючий сигнал. Шановна пані. Як U2010B отримує живлення від 220 вольт? Там вже немає трансформатора. Вірно, трансформатора немає, живлення безтрансформаторне. Резистор R1, 15 кОм, 2 Вт, вімкнений послідовно в коло між мережею та пін 11 VS. Він знижує струм і розсіює зайву напругу, саме тому він 2-ваттний, нагрів на ньому значний. Діод D2, 1N4007, випрямляє 1 півперіод. Конденсатори S1 та S7, 1 мікрофарад 50 вольт, згладжують пульсації живлення. На пін 11 приходить постійна напруга близько 13-16 вольт, якою і живиться керуюча частина чіпа. А чому саме R1 дорівнює 15 кОм? Це розраховується? Так, за формулою з даташиту, R1, VMNS, VS-Max, 2 на ITOT. VS-Max – максимальна робоча напруга чіпа, близько 16 вольт. ITOT – сумарний струм споживання, зазвичай 3-5 мА. Двійка в знаменнику, тому що схема однопівперіодна і струм усереднюється. При мережі 230 вольт і типовому споживанні 15 кОм – обґрунтований вибір. На рисунку в даташиті взагалі стоїть 18 кОм, обидва варіанти робочі. Схема не має гальванічної розв'язки від мережі. Це важливо. Дуже. Вся схема, включаючи землю чіпа та корпус елементів, знаходиться під потенціалом мережі. Доторкання до будь-якої точки схеми при вімкненому живленні небезпечне. Це стандартне застереження для безтрансформаторних схем,
працювати тільки при повністю вимкненому живленні. Перед будь-якими маніпуляціями – вилку з розетки. Чіп 16-ногий. Давайте розберемо по пінах, що за що відповідає. Розберемо групами. Силові та живлення, пін 11 VS, живлення чіпа від безтрансформаторного кола. Підключення 10-го піна – це до граунд, спільна земля. Пін 16 – output, вихідний імпульс відчинення семмістора. Керування, пін номер 4 – контрол, вхід завдання швидкості, сюди приходить напруга з потенціометра P1. Пін 8 – це VRF, будоване джерело опорної напруги близько 8,7 вольт, термостабілізоване. Синхронізація, пін номер 15, V-Sync, синхронізація з мережевою напругою, саме звідси чіп дізнається момент переходу через нуль. Шановна пані. А нижні піни 1, 2, 3, 5, 6, 7. Це кола зворотного зв'язку та формування рампи. Піни 1 та 2 – iSense, диференціальні входи датчика струму навантаження. Пін номер 3 – C, до нього підключається конденсатор рампи S3, 10 нанофарад, він визначає форму та ширину керуючого імпульсу. Пін номер 5 – комп, вихід компенсаційного струму, спільна точка кіл-маїн з компенсації та струмового зворотного зв'язку. Пін номер 6 – ІЛОАД, вихід сумарного струмового сигналу навантаження, саме тут стоять R11 та S5, що задають поріг перевантаження. Пін номер 7 – C-Soft, конденсатор м'якого пуску S2. Пін номер 14 VR, що це? Пін номер 14 VR, вхід керування струмом заряду рампи. До нього підключений підстроювальний резистор R8, 270 кОм, на схемі він підписаний як R8 Acceleration. Саме він задає мінімальний кут відкриття семмістора, тобто верхню межу обертів. Чим більший опір R8, тим менший струм заряду, тим пізніше рампа досягає порогу, тим більший фазовий кут і менша максимальна потужність. Це перша точка налаштування при початковому регулюванні схеми. Як саме схема керує семмістором? Що таке кут відкриття? Мережа 220 вольт – це синусоїда з частотою 50 Гц. Кожен півперіод – 10 міллісекунд. А семістор – це ключ, який можна відкрити в будь-який момент всередині півперіоду. І якщо відкрити його відразу після нуля, двигун отримає майже повний півперіод напруги, це максимальна потужність. І якщо відкрити ближче до кінця півперіоду, двигун отримає лише маленький хвостик, потужність мінімальна. Момент відкриття – це і є фазовий кут. Шановна пані. А як чіп знає, коли саме відкривати? Через рампу. Після кожного переходу мережі через нуль чіп починає заряджати конденсатор S3, 10 нанофарад, через внутрішнє джерело струму. Напруга на S3 наростає лінійно, це і є рампа. Одночасно на виведення 4, контрол, приходить задавальна напруга від потенціометра P1. Як тільки наростаюча рампа досягає рівня задавальної напруги, чіп генерує імпульс на пін 16 і відкриває семмістор Q1 через резистор R3, 180 Ом. Чим вища задавальна напруга, тим раніше рампа до неї добереться, тим менший кут, тим більша потужність. А ширина цього імпульсу важлива? Так. Занадто короткий імпульс, семмістор може не відкритися, особливо при індуктивному навантаженні. У даташиті зазначено, ширина імпульсу типі 9 мікросекунд на нанофарад ємності S3. При S3 10 нанофарад – це 90 мікросекунд. Цього достатньо для надійного відкриття більшості семмісторів. Крім того, якщо семмістор не відкрився з першого разу, U2010B автоматично повторює спробу, це називається автоматичне повторне відкриття. Особливо актуально для колекторних двигунів, у яких через щітки струм може перериватися поблизу нуля. Як схема вимірює струм двигуна? Через струмовий шунт R6.
Це резистор з дуже малим опором, вімкнений послідовно в силове коло двигуна. Весь струм навантаження проходить через нього. За законом Ома на шунті виникає падіння напруги, пропорційне струму. Даташит рекомендує падіння близько 250 мВ при номінальному струмі, з цього й розраховують опір шунта для конкретного двигуна R6 дорівнює 0. 25 вольт ай номінал. Тому шунт – підбірний елемент, на схемі він позначений R6. Чому шунт роблять з манганіну або константану, а не зі звичайної міді? Мідь має високий температурний коефіцієнт опору, при нагріванні її опір помітно змінюється. І якщо шунт з міді нагріється під час роботи, його опір зросте, схема побачить більший струм, ніж є насправді, і почне коригувати оберти там, де не потрібно. Манганін і константан спеціально розроблені для шунтів, у них ТКО близький до нуля, тобто опір майже не залежить від температури. Ніхром теж підходить. Мідь – ні. З шунта сигнал іде на піни 1 та 2, обидва iSense. Навіщо два виведення? Це диференціальний вхід. Виведення 1 підключене до одного кінця шунта, виведення 2 – до іншого. Через резистори R4 та R5, обидва по 3 і 3 кОм, вони вімкнені послідовно для обмеження вхідного струму та захисту. Чіп вимірює не абсолютну напругу на шунті, а різницю між двома його кінцями. Це принципово, шунт знаходиться в силовій мережі, а чіп працює від 13 вольт. Диференціальний метод дозволяє вирізати з високовольтного кола лише маленьке падіння напруги на шунті 250 мВ і безпечно з ним працювати. А що чіп робить з цим сигналом далі? На пін 5, комп, формується компенсаційний струм, суміш сигналу від датчика струму та сигналу від синхронізації за напругою мережі. Цей сумарний струм іде в задавальне коло до піна 4 і коригує керуючу напругу. Зріс струм навантаження, компенсаційний струм зменшує ефективний сигнал на контрол, кут відкриття зменшується, двигун отримує більше потужності. Все це відбувається автоматично, без участі користувача. І якщо пін 5 не під'єднати, автоматична компенсація не працюватиме. Підстроювальний резистор R10 100 кОм – це і є налаштування компенсації. Так. R10 підключено до піну 14 і керує співвідношенням струмів рампи та компенсації. Чим більше його опір, тим слабша реакція схеми на зміну струму. І якщо R10 перекрутити в один бік, при навантаженні двигун прискорюватиметься замість того, щоб тримати оберти. І якщо в інший, компенсація надмірна, двигун починає крискати та працювати зривками. Середнє положення при першому вімкненні – розумна стартова точка, а далі підлаштовується під реальне навантаження. Пін номер 15 підключено до мережі через резистор R2. Що там відбувається? Пін номер 15, V-Sync – це вхід синхронізації за напругою мережі. Дільник R2, 330 кОм, знижує амплітуду мережі до безпечного рівня для входу чіпа, не більше 8,5-9 вольт за даташитом. Всередині чіп випрямляє цей сигнал, визначає моменти переходу через нуль і прив'язує до них рампу. Без цієї синхронізації імпульси підпалу були б хаотичними і не збігалися б з потрібним моментом півперіоду. А паралельний резистор R8 Acceleration 270 кОм. Навіщо він саме тут? R8 формує додатковий струм від стану мережі. Цей струм потрапляє на пін 14 разом із струмовим сигналом від датчика навантаження і бере участь у маїнс-компенсації, якщо мережева напруга зросла, струм через R8 зріс. Компенсаційний сигнал змінився, кут відкриття скоригувався в більший бік. Двигун отримує стільки ж потужності, що й до стрибка мережі. Без R8 схема реагувала б тільки на струм навантаження, але не на зміни мережі. Разом вони дають повну двосторонню компенсацію. Шановна пані, як працює захист від перевантаження? На схемі є LED Overload на пін 12.
Захист побудований на двох порогах. Перший поріг – 70% від максимуму, пін 12, High Load. Коли струм навантаження досягає 70% від встановленої межі, внутрішній ключ між пінами 11 і 12 відкривається через резистор R13, 100 кОм. І діод D2 починає текти струм на світлодіод LED Overload, він загоряється. Це попередження, навантаження високе, але ще в межах норми. А другий поріг – це вже відключення. Так. Другий поріг – 100%, пін 13, Overload. Коли напруга на пін 6 досягає значення близько 6,2 вольт, спрацьовує внутрішній компаратор перевантаження. Що саме станеться далі, залежить від режиму, обраного перемикачами свіча та свічеси, тобто від стану на піну 9, Mode. Шановна пані, розкажіть про режими підключення перемикачів свіча та свічеси детальніше. 3 режими. Перший режим – пін 9 підключено до Ground, свіча замкнено режим AMAG. При спрацьовуванні захисту семмістор іде на максимальний кут затримки, двигун практично зупиняється. Схема залишається в цьому стані до повного вимкнення живлення. Щоб знову запустити, потрібно вимкнути інструмент і вімкнути заново. Другий – пін 9 залишено незапаяним. У повітрі – це режим автостарт. При спрацьовуванні захисту поведінка та сама, але коли навантаження знімається і струм падає до 25% від порогу, схема сама перезапускає двигун з плавним пуском. Третій режим – це коли пін 9 підключено до VRF. Пін 8 – це режим IMAG. У цьому режимі захист не зупиняє двигун, а обмежує струм на рівні порогу, двигун продовжує працювати, але потужність не зростає вище встановленої межі. Тільки індикація, без відключення. Як встановлюється сам поріг спрацьовування? Поріг задається підстроювальним резистором R11, 180 кОм, підключеним до піну 6, iLoad. Струмовий сигнал з датчика навантаження створює падіння напруги на R11. Коли ця напруга досягає внутрішнього порогу VT, 100%, захист спрацьовує. Чим більший опір R11, тим швидше наростає напруга при тому ж струмі, тим нижчий реальний поріг спрацьовування за струмом. Конденсатор S5, 150 нанофарад, паралельно R11, інтегрує сигнал і не дає захисту спрацьовувати від короткочасних піків струму при пуску або при комутації щиток. Q1 BTE 2600 CWRG. Чому саме цей семмістор? BTA 2600 CWRG. Розрахований на 20 А та 600 вольт. 600 вольт – це подвійний запас за амплітудною напругою мережі. При 230 вольт діючої амплітуда становить близько 325 вольт, плюс індуктивні викиди від двигуна, які можуть бути значними. Подвійний запас – стандартна практика для надійності. Літера WW у маркуванні означає ізольований корпус. Семмістор можна кріпити до радіатора без діелектричних прокладок, що спрощує монтаж. При потужності двигуна більше 1 кВт радіатор обов'язковий, семмістор буде помітно грітися. R3 180 Ом під'єднано до піну 16 та керуючого електрода семмістора. Як він впливає на роботу? R3 виконує 2 завдання. Перше – обмеження струму керуючого імпульсу до допустимого рівня для виходу чіпа. Максимальний струм виведення 16 становить близько 125 мА за даташитом. І R3 забезпечує саме такий струм при напрузі на затворі семмістора близько 1,2 вольт. Друге його завдання – це демпфування паразитних коливань у колі керуючого електрода, що запобігає хибним спрацьовуванням при завадах. Збільшувати R3 не варто, струм може стати недостатнім для надійного відкриття семмістора. М1 та М2 на схемі, там потрібні запобіжники. Так, на М1 та М2 треба додавати плавкі запобіжники в розриві силових проводів. Вони – остання лінія захисту на випадок катастрофічного наскрізного пробою семмістора.
Семістор при пробої перетворюється на коротке замикання між анодом і катодом, і без запобіжників струм міг би зруйнувати проводку або викликати пожежу. Номінал запобіжників вибирається за потужністю двигуна з невеликим запасом. Потенціометр P1 РПМ 47 кОм задає швидкість. Як це влаштовано? P1 вімкнений між піном 8, VRF, та спільною точкою, а середнє виведення йде до піна 4, контрол. VRF – це вбудоване стабілізоване джерело опорної напруги близько 8,7 вольт, P1 просто ділить цю напругу, в крайньому положенні до піна 4 близько до VRF. Кут мінімальний, потужність максимальна. В іншому крайньому – напруга близька до нуля, кут максимальний, потужність мінімальна. Резистор R7, 7,5 кОм, стоїть послідовно з потенціометром P1 і обмежує струм навантаження на опорне джерело до допустимого значення за даташитом. Це не більше 10 мА. VRF термостабілізований – це важливо практично. Так. Якби завдання йшло від нестабільного джерела, то при нагріванні плати напруга на піну 4 змінювалася б, і оберти upливли б самі по собі, без зміни положення регулятора. Термостабілізований VRF гарантує, що заданий кут залишається точним за будь-якої температури плати. Температурний коефіцієнт VRF за даташитом близько 0,04 градуси, тобто при нагріванні на 5-10 градусів опорна напруга піде менш ніж на 0,2. Це не суттєво. Резистор R14 22 кОм стоїть між потенціометром P1 і VRF пін 8. Навіщо? R14 задає мінімальний фазовий кут, тобто обмежує максимальну швидкість. Він ділить напругу на пін 4 ближче до нуля. В результаті, навіть при максимальному положенні P1, реальна напруга на контрол не досягає VRF, рампа дійде до нього пізніше. І семістор відкриється не на самому початку півперіоду. Це запобігає роботі схеми на абсолютному максимумі потужності, що важливо для стабільної роботи струмового зворотного зв'язку. Шановна пані. Припустимо, схема зібрана. В якому порядку її налаштовувати? Перший крок – переконатися, що шунт R6 встановлений і розрахований під потрібний двигун. Без шунта вмикати не можна, чіп не зможе правильно обробляти сигнал на входах iSense. Також переконатися, що змінний резистор P1 підключений. Це дві обов'язкові умови перед першим вімкненням. Гаразд, шунт R6 та змінний резистор P1 підключені. Що далі? Другий крок – встановити P1 у положення мінімальних обертів, ближче до R7 та R10, компенсація у середнє положення. Увімкнути живлення. Світлодіод має коротко блимнути, це чіп виконує внутрішнє скидання та ініціалізацію. І якщо світлодіод не блимнув або горить постійно, перевіряємо живлення чіпа та коло порогу R11. Ок. Третій крок. Третій крок – резистор R11, захист, встановити в положення мінімального порогу. Світлодіод при цьому не повинен світитися. І якщо світиться, значить схема вже бачить острум вище порогу, хоча двигун ще не підключений або не навантажений. Це говорить про те, що R11 варто зменшити або перевірити номінали шунта. Як налаштовується мінімальна швидкість? Четвертий крок – підстроювальним резистором R8, максимальний фазовий кут, виставляємо мінімальні оберти. Критерій простий – при вімкненні живлення двигун повинен починати стійко обертатися, не гальмувати і не смикатися. І якщо при мінімальному положенні P1 двигун не рушає, R8 потрібно трохи зменшити, зменшивши максимальний фазовий кут і додавши трохи більше потужності на мінімумі. А компенсацію коли налаштовувати? П'ятий крок – налаштування компенсації навантаження через R10. Встановлюємо P1 у середнє положення, підключаємо реальне навантаження до двигуна і вручну змінюємо його, навантажуємо та розвантажуємо вал.
Повертаємо R10 доти, доки оберти не перестануть реагувати на зміну навантаження. І якщо перекрутити в бік надмірної компенсації, двигун почне урискати і працювати з ривками. І якщо не докрутити, оберти будуть плавати при навантаженні. І останнє – захист. Шостий крок – налаштування захисту через R11. Виставляємо P1 близько до мінімуму, потім намагаємося загальмувати двигун рукою або навантаженням. Повертаємо R11 так, щоб при підвищеному навантаженні LED загорявся – це попередження. При заклинюванні або жорсткій зупинці двигун має знеструмитися. Знайшли цей поріг, налаштування закінчене. Режим поведінки при захисті, автостарт, ручний скид або тільки індикація, визначається положенням перемички на пін 9. Важливо. Налаштування захистом завершувати завжди останнім. І якщо виставити поріг захисту раніше компенсації, при налаштуванні компенсації можна випадково піти в захист і заплутатися в тому, що відбувається. Дуже дякую, шановна пані. Ваші пояснення були вельми корисні, моя дяка вам. PS-діалог підготовлено на основі схеми, офіційного даташиту EU2010B та технічного опису виробу. Цей діалог відбувся завдяки спільноті любителів паяти схеми на сайті http://schem.org, і що немаловажно. Це також завдяки програмі Voice Pro Multiperson, яка представлена ексклюзивно на сайті http://schem.org.